Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lucky Seed». На оригінальній упаковці від компанії «Lucky Seed» має бути зазначений логотип компанії, назва культури та назва даного виду. В нашому випадку це кукурудза LS889. Також на упаковці має бути зазначена кількість насіння, кількість маси тисячі, партія, дата пакування, схожість, сортова частота та те, що дане насіння відповідає ДСТУ. Також має бути зазначено, що дане насіння оброблене тірамо. З іншої сторони упаковки зазначена інформація застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.